все. Вітаю! Ми знаходимось на пляжі Поповка біля дачі Ковалевського. Тут інструктори Української асоціації рятування на воді організували крутий майстер-клас для дітей з надання первинної допомоги на морі. Ходімо, подивимось. Є така проблема безпечного відпочинку людей, дітей на воді, і що необхідно мати знання, які допоможуть кожному врятувати себе або своїх близьких. Які особливості рятування людей на воді, на морі? На морі особливість того, що постійно може змінюватися рельєф дна. І тому необхідно звертати увагу на те, який стан дна сьогодні, і перевіряти перед тим, як починаєш бавитись на воді. Друге, що є дуже сильна течія, і якщо далеко відносить від берегу на надувних, наприклад, матрасах, так, не потрібно панікувати. Як потрібно пливти чи гребти, в яку сторону, для того, щоб добратися все-таки ж до берега і щоб врятувати собі життя. Іноді ми чуємо, що є такі маленькі герої, які рятують життя в будь-яких випадках. В Одесі є такі герої? Чи чули ви на самом деле, про таких? Таких людей дуже багато, і на самом деле дуже часто вот эти истории остаются неосвященными. Это те случаи, когда свои дети вызывают скорую своим родителям, которые находятся без сознания, которые очень четко выполняют инструкции диспетчера скорой помощи и таким образом спасают им жизнь. Это те дети, которые выносят не только животных из пожара, но и стараются вынести и взрослых людей. Это те дети, которые очень четко реагируют при случае ДТП, тяжелых травм, всегда обращаются за помощью. Дети очень часто могут среагировать, сорганизоваться, сгруппироваться таким образом, что получается у них очень качественно и лучше, чем у взрослых. Чи сподобався вам майстер-клас? Так. Да. А що ви дізналися саме зараз? Як можна врятувати людину, яка потонула, чи як їм можна допомогти? Що ви зараз вмієте робити, якщо бачите, що людина тоне? Ну, треба перше перевірити, чи вона жива, чи вона тихає. Як правильно кликати на допомогу? Треба махати руками та... Як махати? Отак. А хто пам'ятає, як це називається? Буй Малібу. Для чого він? Він для того, щоб цей, якщо там якась людина тоне, то вони його кидають і тягнуть за собою, щоб випустити його на берег. В воді потрібно легти отак, і ноги, щоб звисали, і отак от головою. Ага. Ну що, сподіваємось, що цей майстер-клас не пройшов задарма для дітей, та в випадку необхідності вони зможуть врятувати людину. А це була редакція. Ставте лайки, коментуйте наші матеріали. До побачення. Редакція.